Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Окружна виборча комісія Тернополя номер 163 завершила видачу бюлетенів членам дільничних комісій, повідомила секретар 163-го округу Олена Ткач. За її словами, видали 174 120 бюлетенів для голосування на одномандатному окрузі і таку ж кількість для багатомандатного. Документи отримали 85 дільниць, які зареєстровані в Тернопільській окружній комісії номер 163. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Це Палац культури «Березіль». Тут знаходиться окружна виборча комісія. Члени дільничних комісій стоять у черзі на отримання виборчих бюлетенів. Однією з перших їх отримала дільниця номер 108, яка знаходиться у цьому ж приміщенні. У нас на дільниці 2420 виборців, згідно уточених списків виборців. І ми отримали достатню кількість бюлетенів для забезпечення волевиявлених громадян. 2436 в одномандатному виборчому округу і 2436 по багатомандатному виборчому округу. Члени комісії починають рахувати бюлетені. За столом місця вистачає лише 5 з 11 людей. Місця мало і взагалі не обладнано. Як пристосуємося, так будемо робити. На те, щоб перерахувати бюлетені для голосування за партійними списками, комісії знадобилося 40 хвилин. Їх проштампували і поклали до сейфа. До дня виборів охорону дільниці забезпечуватиме капрал поліції Тетяна Свищ. Я буду забезпечувати охорону безпосередньої дільниці, а на даний момент сейфу, доки він коли буде впечатаний. До дня виборів, доки не прийде комісія і не витягне бюлетні. За словами голови комісії Олега Гумана, приміщення для голосування виборців, яке знаходиться у фойє Палацу культури «Березіль», готуватимуть завтра. Поки що тут встановили лише металеві конструкції для кабінок. На іншій дільниці номер 127, яка знаходиться у 18-й школі Тернополя, до виборів готові на 90%. Щойно сюди привезли бюлетені. Голова комісії Ярослав Лукавий показує приміщення для голосування. У нас є 4 кабінки, тут будуть обладнані столики для голосування, буде прикріплена ручка для того, щоб люди могли проголосувати. У нас є 2299 виборців, у нас є 4 стаціонарні скриньки для голосування і 2 переносні, з якими підуть люди по домах. Це буде приблизно відбуватися в 14-й годині, коли вони будуть виходити, і вони мають до 18:00 повернутися на дільницю. На даний час є 14, а лише до 8-ї години люди можуть прийти і написати заяву для того, щоб до них прийшли проголосувати додому. Наша дільниця обладнана засобами для пожежогасіння. У нас є 4 вогнегасники. Один тут біля кабінок, і решта знаходяться на посту чергу. Близько 13-ї години члени комісії приступають до перерахунку та штампування бюлетенів. Голова комісії показує, де зберігатимуть їх після опрацювання. В цьому сейфі після перерахунку і пропечатування будуть зберігатися бюлетені аж до відкриття дільниці, до 7-15 неділі. До того часу, поки ми не почнемо ранішні дні засідання. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Окрім 163-го виборчого округу з центром в Тернополі, в області є ще 4 округи. У 167-му виборчому окрузі з центром у Чорткові бюлетені отримали вчора. Дільниці Борщівської і Заліщицького районів сьогодні отримав Чортківський район і місто Чортків. Усі виборчі дільниці до виборів готові. Їх у 167-му окрузі 212, повідомила секретар комісії Світлана Савків. У 166-му Теребовлянському окрузі частину бюлетенів отримали вчора. Це Бучачий Монастир. І сьогодні бюлетені забрали представники дільниць Гусятинського і Теребовлянського районів. Всього в окрузі 270 дільниць, повідомив голова 166-го округу Михайло Пласконь. У 165-му виборчому окрузі, що у Зборові, вчора бюлетені видали на дільниці Тернопільського, Кременецького і Підгаєцького районів. Сьогодні бюлетені отримали дільниці Бережанського, Козівського і Зборівського районів. У цьому окрузі зареєстровано 308 дільниць, повідомив секретар Руслан Прінь. І процес видачі бюлетенів триває у 164-му Збаразькому окрузі. Зараз ми намагаємося зв'язатися з представниками округу. Чи видали там бюлетені на дільниці, ми повідомимо вам о 18:30. Також цю інформацію ви можете знайти на нашій Facebook-сторінці.
Судове засідання у справі вбивства кременецького депутата Віталія Ващенка перенесли на 5 серпня 11:30. Про це нам повідомила вдова Наталія Ващенко. За її словами, суддя Сергій Кунцьов переніс слухання, оскільки до суду не з'явилася адвокат одного із підозрюваних Станіслава Бабенка Ірина Жеребецька. Нагадаю, Віталія Ващенка побили в Кременці 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від тілесних ушкоджень він помер в реанімації місцевої лікарні. Віталій був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишилася дружина і 2 синів. 2 квітня 2018 року Зборівський райсуд оголосив вирок. Організатору вбивства Олександру Закутньому і виконавцю Максиму Кондратенку 14 років в'язниці, виконавцю Олексію Цимбалюку 13 років і їхньому спільнику Станіславу Бабенку 4 роки ув'язнення. Усім засудженим присудили сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого, обвинувачені подали апеляцію. Чоловіка, який вранці повідомив про замінування залізничного вокзалу в Тернополі, знайшли правоохоронці, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, затриманий 1978 року народження з Хмельниччини, раніше судимий за розбійний напад. Затримали його на Львівщині. Повідомлення про замінування поліцейські отримали о 8:30 ранку від чоловіка, що не представився. Він сказав, що вокзал вибухне о 8:50. Як повідомив заступник начальника вибухотехнічного відділу Нацполіції області Віталій Ярошенко, щоб обстежити вокзал, працівники екстрених служб евакуювали близько 300 громадян. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, за те, що повідомив про замінування на чоловік за несправедливе повідомлення про загрозу безпеці громадян. На чоловіка чекає покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі на строк до 3 років. Від початку року на Тернопільщині було ще 3 повідомлення про замінування, повідомив Сергій Крета. За його словами, 2 із них були з окупованої території, 1 розкрито. По цьому випадку ще ведеться кримінальне провадження. На місці події виїхали екстрені служби, слідчо-оперативна група, вибухотехнічна група та група кінологів. Обстеженням території залізничного вокзалу та приміщень вибухотехнічних предметів та вибухотехнічних матеріалів виявлено не було. 27 дітей з прифронтових територій Донеччини приїхали сьогодні на Тернопільщину у літній табір, повідомила волонтерка логістичного центру допомоги бійцям антитерористичної операції Христина Фетіця. За її словами, це діти з багатодітних сімей, діти переселенців і учасників бойових дій на сході України. Їх супроводжують 3 волонтерів. Ми на Тернопільському залізничному вокзалі. На 3-ю колію за кілька хвилин прибуде потяг Маріуполь-Львів. У ньому волонтерка Христина Фестіця супроводжує дітей з Донеччини на відпочинок на Тернопільщину. Побачив, що він там. Богдану Яценку 14. Він з села Керменчик Великоновосілківського району Донецької області. Розповів, чого чекає від відпочинку. Хочу знайти більше друзів, відкритися зі душою, відпочити. Хотів би просто подивитися на прекрасні вулиці, розвідати їх. Вихователька Яна Соломаха привезла 5 дітей на відпочинок на Тернопільщину з соціально-психологічного центру реабілітації. Думаємо, що відпочинемо у вас тут добре все. Нам поки їхали, було все класно, нам сподобалось дуже. Природа гарна, люди дуже доброзичливі. Нових вражень хочеться. Подивитися, як тут, які тут колорити, які тут традиції, що тут таке, не таке, як у нас. Анна Демічева приїхала з Солодару Донецької області. Мама запропонувала цю поїздку, і я подумала, потім погодилася. І не дарма це зробила. Я тут вперше, в таборі теж вперше. І мені вже подобається тут. Мені вже всім подобається тут. Волонтерка Христина Фетіця розповіла, як проходитиме відпочинок. Будемо мати екскурсії, будемо мати поїздки в Криївки, будемо мати поїздки в Млинки, будуть військово-патріотичний вишкіл, медичний вишкіл. Поїдемо на Горбону, будемо мати там пікнік. Моя мета – показати діткам Україну, показати те, що ми їх дуже любимо, що Україна не має меж і насправді немає кордонів, і її ніколи не роз'єднують. Україна єдина! Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини. З
За словами Христини Феті, це відпочиватимуть діти в санаторії «Барвінок», що у Зборівському районі, два тижні. Такий проект на Тернопільщині волонтерка реалізовує вдруге. За її словами, путівки в санаторії купили за кошти Тернопільської облдержадміністрації. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 18:30. Дочекайтеся.